Німецька поразка. Суд ЄС поховав плани Німеччини запровадити дорожній збір для власників легкових машин за користування автобанами. Судді визнали його дискримінаційним. Тетяна Логунова пояснить, чому. Брати гроші за проїзд автобанами німецькі політики вирішили ще кілька років тому і розробили хитру модель. Усі водії купуватимуть вінєтку вартістю від 10 до 130 євро, залежно від терміну дії. Але власникам машин, зареєстрованих у Німеччині, ці кошти компенсуватимуть за рахунок зниження податку на авто. Тобто платитимуть лише іноземці. Це дискримінація, заявили в Австрії і подали позов до суду ЄС. До скарги долучилися і Нідерланди. І ось рішення ухвалено. Австрія та Нідерланди виграли справу. Судді дійшли висновку, що німецька модель дорожнього збору дискримінує за національною ознакою, а отже суперечить законодавству ЄС. Для німців вердикт суду став цілковитою несподіванкою. Запроваджувати дорожній збір вони збиралися в жовтні наступного року. І уряд уже уклав низку контрактів з фірмами, які мали опікуватися виготовленням та реалізацією віньєток. І запланував кілька інфраструктурних проєктів, які повинні були фінансуватися за рахунок дорожнього збору. Це несподіване рішення, але його потрібно поважати і приймати. Дорожній збір у запропонованій нами формі знімається з порядку денного. Існує ймовірність, що буде розроблено інакшу модель, яка влаштує всі країни ЄС. До цього питання політики повернуться вже після літніх канікул. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».